Через поширення китайського коронавірусу в усіх країнах активно розробляють протиепідемічні заходи. На Закарпатті вже запровадили температурний скринінг пасажирів на всіх пропускних пунктах області. Головна його мета – не допустити поширення інфекції на територію України. Затвердили план заходів і Мукачівській ОТГ. Ще 21 лютого тут створили тимчасову протиепідемічну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зараз проведено рішення комісії ТБНС для того, щоб провести ряд превентивних заходів у випадку, не дай Бог, якщо на території міста буде випадки захворювання на коронавірус. Ситуація є стабільна, в місті все нормально. Щоб бути усе озброєні перед небезпечним вірусом, медики будуть займатися перш за все профілактичною роботою. Наші медичні працівники будуть займатися освітньою роботою, зокрема в організованих колективах, в дитячих навчальних закладах, і розповідати про цей вірус. І також я закликаю наших громадян бути відповідальними і дбати про своїх, про оточуючих, про родичів, про друзів, про інших. І у випадку, якщо є якась підозра про те, що може міг бути контакт з хворою людиною на коронавірус десь за кордоном, і людина повернулася, про це потрібно повідомити сімейного лікаря за телефоном сімейного лікаря або на кол-центр, номер кол-центру 0800 503 118. Також медики радять громадянам утриматись від необов'язкових подорожей за кордон, особливо в ті країни, де існує ймовірність заразитись. Ну і, звичайно, дотримуватись основних принципів зниження загального ризику вірусної інфекції. А це, перш за все, уникати місць масового скупчення людей, часто мити руки, використовувати дезінфікуючі засоби, провітрювати кімнати. За словами медиків, найчастіше зараження відбувається саме контактним шляхом, а не, як вважає більшість, повітряно-крапельним. Тобто, якщо ви тримаєте дистанцію більше 1 метра, із хворою людиною ризик заразитися від кашлю чи чхання дуже низенький і майже він нівелюється. Найчастіше це контактний шлях зараження. Шлях передачі – це повітряно-краплини, тобто людина хвора виділяє із чханням, з кашлем вірус. Але шлях зараження найчастіше – це контактний. Ми беремо речі, на яких осіли краплинки. Це можуть бути ручки, от хтось витер носа або кашлянув чи чхнув руку, взявся за ручку. Ми за ним слідом йдемо, двері відкриваємо чи в автобусі беремося за сидіння, відповідно вірус осідає. Щодо захисних масок, то за словами лікарів, вони не настільки ефективні, як дехто звик думати. Варто зрозуміти, що маски не дають достатнього захисту і вони мають низький рівень захисту стосовно зараження. Для чого взагалі маски потрібні? Маски потрібні для осіб, які хворі, оскільки вони запобігають поширенню інфекції. Яка може поширитися з кашлем, з чханням. І вони ефективні для осіб, які хворі, для того, щоб не заразити інших. Але захистити себе маскою – дуже низький рівень захисту. І варто розуміти, що просто носіння маски не дасть ніякого ефекту. Маска більше викликає псевдовідчуття захисту. І ми починаємо нехтувати іншими питаннями особистої гігієни. Тим часом у міських аптеках захисні маски в дефіциті. Не на камеру фармацевти кажуть, їх немає на складах у виробників. А от самі містяни не панікують. Медикаменти, засоби гігієни чи продукти тоннами не скуповують. Ні, не панікую. Чого такого страшного? Нема, може, в нас більше звичайного грипу помирають, чим коронавірус. Ні, не переживаю. Тому що вірусів є багато, людина може, летальний ісход може бути будь-від чого. Ми якраз з чоловіком обсуждали, що рік або 2 тому в Китаї проводили такий міні-експеримент. Ми так цим цікавилися. Такий створювали штучний вірус, і після цього от буквально з'явилася така шуміха, але в цьому є якась правда. Не безпокоюся, тому що знаю, як поводитися. Не треба спілкуватися в общинах, тих, де багато людей, старатися не панікувати, і все буде в нас добре. Поки в Україні не треба ще маски. Щоб максимально захистити себе від вірусу, потрібно перш за все дотримуватись порад лікарів та не панікувати, адже стрес впливає на імунітет не найкращим чином.